У Хмельницькому прощається із колишнім військовослужбовцем, учасником операції Об'єднаних сил на сході України Віктором Ворожцовим. Йому було 27 років. Віктор став на захист України добровільно на початку вторгнення Росії. Провести його в останню путь прийшли побратими, колеги та рідні. Один із побратимів на псевдомагістр розповідає, разом виконував з Віктором завдання в АТО ООС. Називали один одного на позивний. В нього був позивний «Їжак». Йожик. Під час однієї з ротацій він зробив собі татуювання їжака з снайперською гвинтівкою. Це професіонал своєї справи, це віддана людина, це вірний товариш, це воїн, який був головою дати своє життя заради перемоги, заради миру. За словами побратима, Віктор продовжив шлях допомоги і порятунку людей в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Тут він працював останні 3 роки. Віктор Ворожцов був сержантом служби цивільного захисту, пожежним рятувальником 1-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Хмельницького, в якому проживав. Як розповідає колега Владислав Цибульський, Віктор навчався на юридичному факультеті, у майбутньому хотів стати офіцером. Віктор був надзвичайною людиною. Допоможе, завжди підтримує. Таких людей дуже мало. За словами колеги, у Віктора Ворожцова залишилися мати та дівчина. У нього була дівчина. Вони хотіли одружитися, кохав її. Помер Віктор Ворожцов після важкої хвороби, розповідає колега Валентин Ручняк. Каже, колеги вірили в одужання Віктора, планували далі виконувати завдання за призначенням. Виїжджали на найскладніші виклики. Ніколи він не подавав, то що він слабий чи що. Завжди старався бути на рівні з нами, показував найвище майстерство. В колективі він був одним з найкращих. За словами побратима, поховали Віктора Ворожцова на Алеї Героїв, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.